Гра одразу ж розпочалась з переваги на користь Дніпра. Стартова чверть завершилась рахунком 33-9, здебільшого завдяки дальнім кіткам Олександра Сізова і Павла Ревзіна. З боку корабелів на початку працював в основному Онуфрів. І хоча в подальшому намагався себе реалізувати Анатолій Шундель та інші гравці команди, розрив між Дніпром та Миколаєвом тільки зростав. У підсумку всі чотири чверті виграли гості, що гарантувало їм в кінцевому результаті впевнену перемогу. Також на цьому матчі представили нового президента команди МБК «Миколаїв». Ним став Михайло Козир, колишній голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України, а нині – один з очільників компанії «Орексім». Саме вона своєчасно надала клубу необхідну фінансову допомогу. Звісно, ми будемо шукати, все буде направлено на те, щоб знайти спонсорів, будемо підключати. Всі організації, які є, будемо бесідувати, зустрічатися, предлагать различные варианты взаимодействия творческого. То ли это будет реклама, то ли это еще что-то будет. Артур Зайон, Павло Ткаченко, МСН.